Валідація та омологація іноземної освіти дозволяє продовжити її в іспанському освітньому центрі та має на увазі офіційне визнання її дійсності. Неможливо підтвердити окремі предмети чи неофіційне навчання, визнане у третій країні. Відвідування дитячого садка, навчання у початковій та середній школі не потребує підтвердження чи омологації. Вам потрібно буде підтвердити лише навчання, здобуте після 4-го року базової середньої освіти. Відповідає 9-му класу в українській системній освіті. Для отримання документа про закінчення обов'язкової середньої освіти потрібна засвідчена копія свідоцтва про закінчення 9-го класу української школи або завірена копія офіційного свідоцтва про здобуття базової середньої освіти, якщо є. Зверніть увагу, що для отримання цієї кваліфікації не потрібно платити держмита, але документ має бути легалізований та перекладений іспанською мовою. Для отримання документа про здобуття повної середньої освіти вам необхідно надати засвідчену копію офіційного документа про закінчення 10 та 11 класів або завірену копію свідоцтва про здобуття повної середньої освіти. У цьому випадку вам доведеться заплатити за отримання свідоцтва, крім того, легалізувати його та перекласти іспанською мовою.